Ми продовжуємо розповідати вам про основні екопроблеми Кривого Рогу. І це далеко не тільки брудне повітря, а й відсутність до сьогодні карти, яка б показувала, де утворилося за всі ці часи промислового виробництва в нашому місті, воронки, пустоти та провалля. Зараз ми знаходимося біля, кажуть, найбільшої воронки у Європі. Ви можете побачити своїми очами, наскільки це небезпечне місце, і воно несе загрозу тим житловим будинкам, що знаходяться біля нього. За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, наразі в Кривому Розі є зони зрушень 18 шахт. Це діючі і вже закриті розробки, які не рекультивовані. Дослідження ландшафтів, яке проводилось фахівцями Державного педагогічного університету, свідчить про те, що зони зрушення простягаються з західної сторони нашого міста вздовж всієї його протяжності. Ці зони потрапляють селища та житлові масиви. Серед них найбільш відомі селища імені Горького, Краматорівка, Жуківка, дачі Центрального гірничо-збагачувального комбінату, залізнична станція «Вечірній кут», а також частина залізничних колій і автомобільна дорога, техбаза-кладовище. Об'єднана зона зрушень декількох шахт складає частину Центрального міського району Кривого Рогу. Також умовно виділяють 6 зон зрушення від недіючих рудників. Документація по деяким шахтам не зберіглася, тому достеменно сказати, де відбувались виробки, наразі неможливо. Багато підземних виробіток не засипані, вони перекриті перемичками, які зараз вже вийшли з ладу. Загальна площа усіх цих зон складає біля 35 квадратних кілометрів. Треба сказати ще окремо про обвал біля шахти Орджонікідзе, який утворився в 2010 році і сягає майже 16 гектарів. Під час обвалу тоді загинула людина, а під землю частково пішла дорога, яка з'єднувала мікрорайон-інтернату та селища імені Горького. Викликає занепокоєння територія між шахтами «Ювілейна» та «Фрунзе». На площі майже 132 гектари спостерігаються відкриті воронки провалля. В небезпеці кладовище Берковського, дачі ЦГЗК, основний водовід Фрунзенська. Тріщини проходять у районі ставків в 275 метрах від дамб. Крім цього, спостерігається осідання землі в районі залізничної колії. Зона зрушення, ймовірно, буде збільшуватися на північний захід. Всі ці об'єкти потрапляють до нової зони обвалення. Їх не можна буде використовувати. Частина споруд шахти імені Артема-1, дробарної фабрики «Залізнична колія» та під'їзний шлях станції Кірова-Шмакова, міське кладовище «Західне», селище Жуківка знаходяться у зоні зрушення колишнього рудника імені Кірова. Далі вона об'єднується з зоною шахт «Гігант» і «Саксагань». Там є суцільна смуга провальних воронок до 150 метрів глибини, яку пронизує сітка тріщин до 3 метрів висоти. При подальшому збільшенні глибини розроблення під загрозою опиняться усі перелічені об'єкти. Провальний рельєф рудників Криворіжжя можна умовно поділити на дві групи – зони зрушень та провальний рельєф. До першої категорії відносять поодинокі ланцюгові провалля, колодязі та котловани, які іноді досягають довжини 400-500 метрів. Та найбільшими представниками даної групи є провальні каньйони. Друга група розвивається на зонах зрушень. Тут земля опускається повільно та з'являються тріщини. Так змінюється рельєф. В екологічній програмі міста Кривого Рогу передбачене дослідження про зітання ґрунтів, утворення пустот та розробки рекомендацій для уникнення техногенних катастроф. Це допоможе спрогнозувати подальший розвиток ситуації та попередити надзвичайні ситуації. Але дослідження не завжди проводяться. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, спостереження за зоною зрушень шахт першотравневої закінчилися після її закриття. А відповідно до звіту про виконання екологічної програми міста, дослідження пустот та карстових проводів
підвалів зон зрушення ведуть тільки для деяких окремих об'єктів підприємства. Убезпечити територію від сувів ґрунту та зменшити рівень пиління допоможе рекультивація провальних воронок. На першому етапі провалля засипають породою, вирівнюють ландшафт. Після на даній території облаштовують парк. На третьому етапі можна провести біологічну рекультивацію. Тераси провальних воронок засипають родючим ґрунтом, на ньому висаджують рослини. Подібна практика зменшує вірогідність техногенних катастроф. До того ж, у місті формуються нові естетично привабливі зони для відпочинку.